Стіни таки мають вуха. Ну, повністю відключити себе від мережі, від такого спостереження, наразі це практично неможливо. Сьогодні Бовтун, як ніколи, знахідка для шпигуна. До нього в Прагу прилетів особисто керівник Служби безпеки України. Епоха джокерів. Хай покаже час. Раніше слали туди, де раки зимують. Сьогодні достатньо рибок Холодницького. У мене є повний комплект цих розмов. Всі протоколи негласних слідчих розшукових дій, які проводилися відносно Холодницького, у мене є. Ще ніколи чиновники та політики не були настільки беззахисними. Оприлюднення листування є кримінальним злочином. І той, хто зробив це звідти, заробив від 3 до 7 років. Банка з політичними павуками невдовзі лусне від скандалів. Всі одне одного записують, зраджують та розмінюють. Я не погрожую, я просто нагадую про закон і мораль, які для всіх один. Який там прожитковий мінімум? Український народ тільки і встигає читати гучні заголовки. Ця штука сильніша за Фауста Гьоте та Санта-Барбара. Жоден Голівуд не зрівняється з українськими інтригами, від яких по швах тріщить навіть американський Білий Дім. А якщо Трамп користується телефоном постійно сам, то от маємо такі наслідки. У городі Бузина, а у Києві дядько на обкладинці «Таймс». Ні місяця без скандалу. Ще не встиг любитель дівчат Яременко перебратися з дивану у вітальні назад до спальної, як новий скандал. Микола Тищенко сплутав Київ з рестораном і давай ревізувати політичний момент. Потрапив просак на радість Джокеру. Надувну ляльку виберете. Ви знаєте, як з нею впоратися? Виклав уявному генпрокурору всі свої плани, страхи та мрії. Жодної приватності. Інформаційне століття міцно взяло за горлянку тих, хто роками будував політичну кар'єру. Технічно це можливо, має бути шкідливе програмне забезпечення. Компромат викидають в серіальних традиціях порціями, аби цікавість ротозеїв не вщухла. Зранку продовжився скандал довкола так званих плівок Гончарука. Головне навіть не те, кого підслухали або розвели на переписку і зробили відомим на всю країну. Головне, скільки ще компрометуючих листувань лежить у схоронах. Скільки тих, кого підловили і тримають на гачку. Але, знаєте, лякає інше. Народні депутати за своєю посадою мають доступ, можуть знайомитись з секретною, з таємною інформацією, якщо це потрібно для роботи. І от якщо люди не здатні стримувати язик, вони в телефонному такому режимі, першому, як то кажуть, зустрічному, починають розповідати, що коїться на фракції. А на що ви були б здатні задля того, аби ваші секрети лишилися секретами? Той, хто одного разу сів за комп'ютер, вже в грі, в якій персональні дані, секретні листування та відео під загрозою. Цифрова гігієна – це таке самоаналіз. Людина має відповісти, в першу чергу, для себе, що я готова віддати всесвітній мережі. Хвіст крутить собакою, а зламана переписка керує чиновниками у владних кабінетах. Якщо ви відповісти на два питання, що буде? Якщо ви дізнаєтеся, що це правда, і що буде, якщо ви дізнаєтеся, що це неправда, як ви будете жити далі? Люди зазвичай на це питання відповісти не можуть. Коли можуть, я відправляю даних людей на поліграф. Скільки тих, хто, вчепившись за крісла, готові на все, аби тільки пранкер не злив компрометуюче листування? І хто з залаштунків керує цим ляльковим театром? Цим користується Служба безпеки України, користуються слідчі СБУ, оперативні співробітники, котрі беруть отакі замовлення. Кар'єри світових політичних фігур йдуть на дно через події в Україні. А якщо Трамп користується телефоном постійно сам, то от маємо такі наслідки. Чорна бухгалтерія Януковича потопила найближчого соратника Трампа Пола Манафорта. That's the real problem. І це реальна проблема. Це змушує хвилюватись за демократію та національну безпеку.
Трамп образу не забув. Це коштувало Україні негласного вигнання з Білого дому протягом 5 років. Трамп сам особисто телефонує, Трамп постійно дописує в Твіттері. Через це неможливо приміщення, де є Трамп, застосовувати засоби подавлення сигналу. Неможливо застосовувати спеціальні засоби, які глушать мікрофони, унеможливлюють запис розмови. І цим користуються навіть люди з оточення, як ми бачимо Трампа, котрі записують розмови. Україна не отримувала летальну зброю, а замість цього змушена була брати в США човни, яким по 3 десятиліття. Якби це було так, як в Білорусі, от недавно Лукашенко розповідав, що у нього немає телефону, він взагалі не користується. І у Путіна, до речі, немає телефону, він не користується мобільним телефоном. Здавалося б, у стосунках Києва та Вашингтону відлига. З'ясувалося, Трамп тільки-но й чекав, аби добити конкурента Байдена руками України. Ситуація з Трампом – це трагедія для Служби безпеки президента Сполучених Штатів. Вони з самого початку, з перших днів його каденції, намагались просто відібрати у президента айфон. Спроба тиску на українського президента стала для Дональда причиною процедури імпічменту, якою той уник в останній момент. Кілька папірців чорної бухгалтерії, одна телефонна розмова і цілий Трамп ледь накиває п'ятами від Конгресу. І у центрі всього цього – Україна, яку саму трясе від скандалів. І ми зробимо Америку великою знову. Біблійне «Все таємне стане явним» сьогодні як ніколи актуальне. А як інакше? Адже кожен десь та не слідив в інтернеті. Або якось налякати людину. Наприклад, прислати е-мейл з якоюсь картинкою і написати: «Дивись, я знайшов компромат на тебе чи там, наприклад, на твою дружину чи на чоловіка». Людина злякається цього. Фраза «надійшли еротичні фото» в сучасному світі рівноцінна пропозиції вистрілити самому собі у скроню. Все, що є на вашому смартфоні, в будь-який момент може опинитись у відкритій мережі. Начувайтесь. Це має бути або щось таке дуже страшне, або дуже цікаве. Вірити в перевірені месенджери? Таємні чати? Десь у в'язниці регоче Джуліан Асанж. Війна, справжня війна, тільки починається. Саме він створив Вікілікс – могилу для світових політиків. Бездонна база таємних листувань. Роками за шпигуном Асанжем полювали найпотужніші розвідки світу. Але сито інтернету породило нових і нових анонімних піратів. Ніхто не матиме конфіденційності. Тепер тільки но й чути про десятки тисяч зламаних сторінок звичайних людей зі своїми малими зрадами та інтимними фото. Всі під мікроскопом. І влізти у вашу спальню щодня легше.